Вас вітає Труска Весь Онлайн. Сьогодні у танцювальному клубі Палацу культури імені Тараса Шевченка проходять всеукраїнські змагання із спортивного танцю «Ювента Денс Опен Кап 2017». Це відкритий кубок Львівської області у класових категоріях проводиться під патронатом міського голови Трускавця Андрія Кульчинського. Змагатиметься за кубок учасники різних вікових категорій. У програмі повільний і віденський вальс, танго, румба, самба, фокстрот, ча-ча-ча. Залишайтесь з нами. Вже втретє ми проводимо змагання такого рівня, але сьогодні вперше ми проводимо міжнародні змагання, адже присутній колектив з Молдови. Учасників багато, це близько тисячі дітей та дорослих з різних куточків України. Це Львів, Тернопіль, Луцьк, Стрий, Самбір, Чернівці, ну і Молдова, так, сусідня країна. Ось так що, ну, я гадаю, що сьогодні будуть гарні виступи, діти завоюють кубки, медалі, дипломи, а дорослі навіть і грошові премії. Скажіть, будь ласка, наскільки готова ваша команда до змагань такого міжнародного рівня? Власне, наша команда готова на 100%, адже ми приймаємо у 4 відділеннях участь. Тобто від маленьких дітей, діти до 8 років, і до категорії є клас, тобто вже це є спортивна категорія, де діти танцюють ча-ча-ча, джайв, самбу, повільний вальс, квікстеп і танго. Тому я бажаю всім сьогодні гарних змагань, перших місць і головне – це є участь. І головний рекорд – це є здоров'я. Щороку ті змагання стають більшими. От сьогодні ми бачимо більше, ніж 700 участей. Це майже 1400 дітей, які приїдуть сьогодні змагатися, виборювати місця у вашому місті. Дуже багато пар. Раді, звісно, приїхати сюди. Прийняли дуже добре. Судді, пари, все великолепно. Подібні конкурси, які ми бачимо, спостерігаємо сьогодні, вони надзвичайно важливі для Трускавця. По-перше за все, приїжджає дуже багато людей. Приїхало сьогодні, планується, біля 1500 учасників. Уявіть собі, якщо вони, хтось в Трускавці не був, з якими емоціями, якщо він позмагається, отримає ці емоції, побачать,
побачать діти, побачать батьки, що є таке місто Трускавець, як воно виглядає, як воно змінилося. Бо частина учасників вони їздили минулого року, частина приїхали зараз. Змінилося, очевидно, як ми бачимо, на вулиці на краще, тобто змінюється. Є про що розказати. Тобто це є не тільки отримання певного досвіду змагального, бо це так само є великий досвід, але і для нас це важливо, бо тому що це для нас є певний елемент промоції. І чим більше у нас трускавців будуть проходити такі заходи, тим краще буде для міста. Ну і за само собою краще для учасників.